Пропоную тобі розглянути ілюстрацію до казки. Як ти гадаєш, це відбувається насправді чи у казковому світі? Як ти здогадався? Так, правильно, бо звірята не можуть ходити і купувати все на базарі. Подивись уважно і розкажи, що купує цей бобер на базарі. Як ти гадаєш, що він купить собі? Суничку, грушки, перчик, огірочки чи редиску? Зверни увагу, що купують їжачки. У кого вони купують? І як ти думаєш, хто ж продавець цього такого смачного латка, у якого купує бобер? Зверни увагу на сумочку бобра. Які продукти він уже купив? І як ти гадаєш, яку страву з них можна приготувати? Розкажи про це.